Працівники медичного центру Миколаївського морського порту скаржаться на неадекватне ставлення керівництва підприємства до них та до всього колективу порту. Подробиці озвучили на зборах в медцентрі у понеділок 24 жовтня. Як свідчать медики та представники профспілок колективів Миколаївського порту, після приходу в червні цього року до керівництва порту нової команди атмосфера в колективі різко погіршилась. Особливо обурює їх досвід спілкування з очільниками так званого антикорупційного відділу порту, яким керує Володимир Пінькас, донедавна начальник Херсонського обласного управління Державної пенітенціарної служби. Чим повинна займатися антикорупційна група створена? Ну, вона абсолютно не тим займається. Вона займається тим, що переслідує людей, вона людей допитує, вона шантажує, вона принижує людські їх достоїнства. Це те, що ми пережили. Іде повальне звільнення спеціалістів, іде повальне звільнення людей, які пропрацювали на підприємстві десятки років. І на сьогоднішній день вони лишаються за бортом, тому що вони не є ручним управлінням теперішнього керівництва. На сьогоднішній день, що почалася їхня діяльність? Ви про то дуже мало знаєте, тому що медсестри, лікарі, вони працюють на прийомі хворих, і вони не стикаються з тим безладдям, з тим свавіллям, з тим безчинством, що витворяє пан Пінькас і вся його права рука. Тобто той антикорупційний відділ на чолі з Григоровським. Першим кроком того всього, це було то, що вони зібрали, вони, посилаючись на документ Києва, зібрання було в Міністерстві інфраструктури з приводу електронного декларування. Вони видають документ і вимагають кожному начальнику структурних підрозділів предоставити родинні зв'язки, хто працює. Звичайно, всі то зробили. Зразу на другий день почалися допити в так званому 305-му доблесному кабінеті, де працює Шкрабак, де працює Мамонтов, де очолює його Григоровський. Останньою краплею, що змусила колектив медцентру бити на сполох, стали звинувачення в корупції на адресу головного лікаря Ірини Матвієвої. А минулої п'ятниці, коли вона перебувала на судовому засіданні у зв'язку з таким звинуваченням, до медичного центру завітали портові борці з корупцією та взялися обробляти працівників закладу. Зачіпкою стало повідомлення про те, що в колективі збирали кошти на придбання гігієнічних засобів. До речі, суд тієї п'ятниці визнав, що головлікар медцентру не може бути суб'єктом корупційних дій, оскільки не розпоряджається бюджетними коштами. Логічно припустити, що основною метою таких дій керівництва порту є бажання замінити функціонерів в усіх підрозділах на своїх, так би мовити, людей. Адже в керівних ланках порту практично не залишилося тих, хто були на цих посадах ще півроку тому. Ситуація, про яку говорить Ірина Петрівна, не тільки у вас в медцентрі складається. Там йдуть наїзди по повній програмі на контролерів ВОХРа, їх без согласования с профсоюзами, без письменного приказа, хотят перевести на другой режим работы по 12 часов. Там люди сельские, их этот режим устраивает, потому что зарплаты у них маленькие, и они могут найти себе какую-то подработку. Самое главное, что здесь есть прямое нарушение трудового законодательства. Об этом в пятницу я отправил очередную телеграмму министру о том беспределе, который творят пинькасы здесь у нас на предприятии, от ситуации, которая у вас сложилась, которая сложилась в Охре. В четверг я был на совещании председателей профсоюзов морской отрасли у министра. Обо всем об этом говорилось министру. Но у меня такое впечатление, что он нас не слышит. И то, что говорила Ирина Петровна, вашу жалобу спустили вниз на ответ Пинькасам, это есть прямое доказательство. Но мы это так не оставим. Я хочу призвать вас, чтобы мы оставались единым коллективом, чтобы никто не дрогнул. Я на этой встрече у министра встречался с народным депутатом от Николаева, Козырем Борисом Юрьевичем. Договорились, что он привезет сюда к нам губернатора
и мы все это скажем губернатору. Просто поймите, у этих пришельцев, варягов цель одна – развалить наш филиал. Ведь на том же совещании министра заявили, что у нас очень большой рост грузооборота, у нас многомиллионные доходы и чистые прибыли. И вместе с тем премии выдаются копейками, подняли зарплату в мае на 5,5%, это вообще где-то слышно. В Одесском порту на 37% подняли зарплату, а здесь все экономят. Зато раздувает штаты. Сняли доплаты с ведущих специалистов с тем, чтобы ввести себе новые должности и повысить оклады. Ведь у нас раньше был один помощник начальника филиала, который ведал вопросами коррупции. Сейчас туда завели целый отдел 4 человека с нехилым фондом оплаты труда. До речі, одним з проявів дивної кадрової політики Міністерства інфраструктури є досі невиконане рішення суду, прийняте ще в червні цього року. У нас з вами є на сьогоднішній день легітимний начальник філії. У нас є рішення суду, по якому Іванюк встановлений в должності. І давайте, мабуть, пригласимо до нас сюди міністра і спросимо, чому до сих пор він такий не встановлений в должності. Участь в зборах брали і ті портовики, котрі сьогодні захищають нашу країну зі зброєю в руках, ті, хто пройшли АТО. Ті, чию техніку портовики ремонтували від початку бойових дій, і ті, кого нинішнє керівництво порту ігнорує. З 2014 року більше 50 днів техніки встановили. Безплатно, вихідні дні після роботи. І цих людей, мотористів, спеціалістів екстра-класу, їх зараз за те, що вони підійшли до техніки, заставляют писать объяснительные. Их не пускают, дают по рукам. Этих людей притесняют. В четверг приехали наши побратимы в 73-й морской центр, спецназовцы, морские котики. В четверг они с утра до вечера простояли под забором. Я Пинькасу звонил, вот мобилка есть, вот мобилки, телефоны. 6 звонков было сделано, он не соизволил ответить. Хлопцы простояли, приехали в свои деньги сделать бетер, довести до конца. Уехали обратно. В пятницу я ему звоню, говорю, так и так, я будучи в отпуске, нахожусь на работе. У нас на работе комиссия, я буду после обеда порешать служебные вопросы по ремонту. Потому что если мы раньше делали в параллель 5-6 машин, ремонтировали, также коррупцией занимались тем, что в свой карман покупали запчасти, приносили в порт, и хлопцы-портовики делали эти машины. Почему в порту специалисты этого класса? Если мы делаем сборку двигателя, специалист неквалифицированный, то же самое, что врач делает внутриполосную операцию где-то в подвале, в пыли, в антисанитарии. То же самое, двигатели выходят из строя. Те машины, которые делали портовики, они безотказны. И хлопцы просят, Николаевич, переговори с хлопцами. Ну пусть, я понимаю нагрузку, все. Ну пусть сделают машину, потому что эти машины в бою не подводят. Особливо гостро звучать запитання портовиків-учасників АТО. Вони цікавляться, навіщо гинуть наші хлопці на Сході, якщо тут, в мирному Миколаєві, знущаються з їх рідних та колег, а порт намагаються знищити. Відповісти на звинувачення керівники морпорту намагались сьогодні, в середу 26 жовтня, влаштувавши брифінг. Інформація про це з'явилась зненацька, тому журналістів зібралося небагато. Нагадаємо, нова команда увійшла до порту влітку цього року. Основной задачей нашей команды было это эффективно использовать и управлять тем предприятием, на которое нас назначили. Прежде всего, это искоренение всех существующих схем незаконных, это эффективное управление тем, что имеется, и работа, как принято сегодня говорить, на благо нашего государства. Но когда мы столкнулись с работой и с тем, что происходит сегодня на предприятии, ну, честно говоря, немножко нас это, я бы сказал, шокировало. Потому что были выявлены такие факты, такие закрученные схемы, что, ну, честно говоря, нормальному человеку в голову это войти не может. После того, как мы начали эти схемы все выявлять, как начали выявлять коррупционные составляющие, конечно, нам полилось очень много через интернет, не хочу сказать слово грязи, но тем не менее негативной информации,
который сегодняшнюю команду представляет в негативном свете. Ну, прежде всего, и самая последняя капля была тогда, когда нас обвинили в сепаратизме, каких-то там русских шпионов, засланцев и так далее. В том, что мы, в принципе, не помогаем волонтерам, а наоборот, всем участникам в АТО только мешаем, не пускаем так, и прочие вопросы. Но это все в интернете вы можете прочитать, увидеть. Поэтому мы специально пригласили наших коллег, партнеров в лице начальника воинской части бригады Валерия Адамовича, чтобы из первых уст вы услышали то, как на самом деле наше предприятие взаимодействует с нашими вооруженными силами. На сегодняшний день город отремонтировал более 50 единиц техники, и работа с новым руководством в этом направлении ведется. Сегодня у нас находится Урал на территории порта, который за подписью командира части, обращением на восстановление его, он восстанавливается, и, как сказал руководство, он будет восстановлен. Помимо этого, они нам предлагают оказание в дальнейшем помощи контейнерами и всем необходимым, что нам будет необходимо для выполнения боевых задач в зоне проведения антитеррористической операции. В средствах массовой информации поступила такая информация о том, что 79-я бригада во главе с проф. Спилками, с рабочими порта планируют там проводить митинги и все остальное на территории порта. Я заверяю сразу, что личный состав 79-й бригады в данных мероприятиях участвовать не будет, потому что вооруженные силы Украины – это вооруженные силы, и мы вне политики. Наша задача – защищать нашу страну. Руководство порта, соответственно, нам помогает в решении этих вопросов, которые возложены на нас. Руководство приехало к нам, познакомилось с нами. Я новый командир бригады, я до этого был заместителем командира бригады. Мы нашли общие вопросы, общие знаменатели ко всем этим вопросам. Брифінг тривав майже дві години і більшою мірою складався з інформації керівників порту про виявлені порушення попередніх очільників та діючих працівників, в тому числі головного лікаря медичного центру. Водночас у журналістів було чимало запитань, на якій підставі в порту створений антикорупційний орган, де перебуває і чим займається призначений начальником порту Олександр Дем'яненко, чи правда, що портовикам-миколаївцям скорочують зарплату, а натомість приймають на роботу варягів з Херсону без профільної освіти. Які стосунки у нового керівництва з профспілками? Відповіді на ці запитання ви почуєте в розширеному репортажі у щотижневику «Крапки над і» цієї неділі.